99,78% миколаївських протоколів опрацювала Центральна виборча комісія. Миколаївці вийшли пікетом на проспект Богоявленський. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. Станом на 13.00 Центральна виборча комісія опрацювала 99,78% протоколів з виборчих дільниць Миколаївської області. За попередніми даними, на всіх 6 округах лідирує партія «Слуга народу». В п'ятірку лідерів по Миколаївській області увійшли «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя», партія «Європейська солідарність», «Батьківщина» та радикальна партія Олега Ляшка. Уже повністю пораховані голоси на всіх виборчих округах, окрім 127-го. За одномандатними виборчими округами у 127-му виборчому окрузі найбільше голосів набрав Олександр Пасічний. У решті округів вже визначились остаточні переможці. У 128-му – Олександр Гайду, у 129-му окрузі – Ігор Копитін, у 130-му переміг Ігор Негулевський, у 131-му – Артем Чорноморов та у 132-му – Максим Дирдін. Усі вони – представники партії «Слуга народу». Сьогодні на території скверу Визволення, що на проспекті Богоявленському, миколаївці пікетували щодо будівництва магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. За огородженою бетонними плитами території будівництва виїжджає вантажівка з будівельними матеріалами. Миколаївці її не пропустили та викликали поліцію. Є один такий нюансик, що от десь йде будівництво, да, і у водителя, допустим, немає другої можливості для під'їзду, щоб, допустим, осуществити вигрузку, погрузку. Тоді йому дозволяється заїхати і вигрузити пісок. Міла Юрченко, яка живе в будинку напроти, вважає будівництво незаконним. Виступає також проти того, щоб в сквері вирубували дерева. Основна наша вимога, щоб прибрали цю загорожу, окультурили якось цей сквер і насадили знов дерев, які тут були, нових, як завгодно. Ми не хочемо, щоб ця зона паркова перетворилася в будівлі. Зараз один магазин, потім будуть поряд інші. Є поруч ринок, нехай там строїться. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини UA Миколаїв. Чи законне будівництво об'єкту та чи є дозвіл у підрядної організації на проведення робіт, дізнаєтесь у наступному випуску новин. У Миколаєві провели дискусію-тренінг «Європейські проєкти для громадських організацій». Понад 40 учасників дискусії «Європейські проєкти для громадських організацій» презентували проєктні ініціативи та ділилися ідеями для грантових заявок. Цікавий екологічний проєкт, проєкти, пов'язані з інвестиціями, з інфраструктурні проєкти. Що кидається у вічі, то це доволі велика масштабність проєктів, тобто дуже добре, що місцеві громадські організації миколаївські беруться за такі масштабні проєкти, намагаються залучити якомога більше коштів від європейських грантів. Експерти розповіли учасникам дискусії, що варто робити, щоб отримати грантову підтримку від Євросоюзу. У тому випадку, коли автори проєктної заявки зможуть обґрунтувати можливість реалізації цього проєкту, доцільність, а також сталість цього проєкту, тобто чим проєкт буде корисним після завершення терміну фінансування, у тому випадку громадські організації дійсно підвищують свої шанси на те, щоб отримати грантове фінансування. Учасникам заходу, які не мають досвіду співпраці з проєктами Євросоюзу, під час тренінгу експерти пояснили, які помилки заважають отримати грант. Інформації щодо того, яким чином можна співпрацювати з донорськими структурами, залучати грантове фінансування, в тому числі від Європейського Союзу, її достатньо багато, але треба розуміти, знати, де це шукати, і розпочати можна просто з пошуку в стандартних пошукових системах в інтернеті. Існує дуже багато ресурсів Європейського Союзу, програм Європейського Союзу. До речі, вони вже доступні українською мовою.
Інформаційні заходи щодо того, як отримати європейські дотації на соціальні проєкти, триватимуть у Миколаєві й Первомайську до 26 липня. Різним громадським організаціям дуже потрібно вивчити досвід європейських громад, бо у нас ще нема синергії співпраці. І мені здається, і місцева влада не допрацьовує в роботі з місцевими журналістами. Тетяна Бакоцька, Сергій Куропатник. Новини ЮА Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» представив новачків, які поповнили склад команди цього літа. Така інформація з'явилася на офіційному сайті «Корабелів». Нові підопічні Сергія Шищенка, Владислав Русляков з Новокаховської енергії, Андрій Слинкін з Чернігівської Десни, Іван Сондей з Донецького Олімпіка, Володимир Киричук з Дніпра-1 та Андрій Запрощенко з Шахтаря Ю-21. Також є поповнення у другій команді «Миколаєва» Максим Сурженко, який захищав кольори Кропивницької зірки, Максим Сула з Одеського Чорноморця та вихованці спортивних шкіл Миколаїв і Торпедо, Сергій Віневський та Данило Цвітков, відповідно. Нагадаємо, післязавтра, 27 липня, стартує сезон у чемпіонаті України серед команд першої ліги. МФК «Миколаїв» розпочинає на виїзді у місті Горішні Плавні проти футбольного клубу «Гірник Спорт». Початок гри о 18:00. «Миколаїв-2» зіграє матч першого туру 28 липня у Миколаївському парку «Перемоги» проти другої команди Краматорського «Авангарду». Стартовий свисток арбітра пролунає також о 18:00. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!